Я вас вітаю. Вечір добрий. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, так ви зараз в Україні і чим ви займаєтесь? Ви мене назвали Таню? Ну... Це дуже мило, дякую вам. Ну, так навіть батьки вже забули казати. Але, знаєте, після списків заборонених артистів на 50 років, де мене написали Таня Ліберман, будь ласка. Власне, це мені і нагадало, якщо чесно, бо також багато глядачів вже забули насправді. Так, власне, це правда, цей пост. Цей пост, концерт цей був дуже давно, і потім у своєї Фантіни на акаунті я побачила, що вони постять цей виступ саме для Азовсталі. Я знайшла цей виступ на Ютубі повністю, відрізала частину виступу і виклала в свою соцмережу, тому що сьогодні Азовсталь – це... прихисток для сімей, і сьогодні це фортеця, і сьогодні Маріуполь, навіть без слів, мені дуже складно про це говорити. Ви зараз в Україні, чи де ви знаходитесь? Я по-різному, якщо чесно. Якщо я буду зараз казати, де я буду закликати людей, наприклад, в Україні, їхати в Україну. Я, як артист, як людина з екрану, не маю права це робити, тому що кожен має розуміти, це відповідальність за життя рідних, за своє життя. І наразі я просто скажу, що я в безпеці. Це найголовніше. Це найголовніше. Так, якщо у вас є певні там нюанси з цим, тому ми не будемо про це говорити. Про заборону, про яку ви згадали, на 50 років. Як ви поставились до такого рішення? Я взагалі навіть не знаю, чи треба на це звертати увагу. Ну, щось, якісь пісюльки собі пишуть, мені все одно. Я туди і не їздила, розумієте? От чому справа. Я ще з 2014 року добре зрозуміла, з чим маємо справу. І відмовилася від усіх концертів, контрактів і різних продюсувань. А тоді ще мені там приписували дуже багато всього. От. І тому для мене сьогоднішня історія з невв'їздом не є проблемою, що я втратила якісь концерти, гроші і так далі. Ну, тобто, я для себе ще це вирішила давно, коли ще почалась війна. Ну, я пам'ятаю вашу позицію стосовно виступів на Росії, але при тому, от я от згадав слова ваші, якщо не помиляюсь, це був десь грудень місяць, ви написали, ви говорили про те, що я за Україну, але водночас я сама годувальниця своєї сім'ї, свого величезного колективу, і коли я бачу, що до нас приїжджають виступати з гастролями, а ми просто спостерігаємо, тоді виходить, ми дурні. Я кажу собі сама, жінка, може, стань сміливіше. От як гадаєте, як зараз от має це трактуватися? Ніяк зараз це не має трактуватися, тому що це був грудень, і до нас приїжджали артисти з Росії, які забирали хліб в артистів, в українців. І виходило, що чи там ті служби, чи інші ставились до цього, ну, з таким, типа, ну, комусь можна, комусь не можна, нехай приїжджають. Але в нас є свої, розумієте, в чому справа. І от для мене це була, типу, вопіюча ситуація, яка, я вважаю, не мала мати місце. Тож, тут я задаю питання і суспільству, і безпосередньо тим органам, які впускають і дозволяють, щоб ці концерти відбувалися. А, до речі, концерти були, ну, таких артистів, які сьогодні мовчать. Ага. Тому що вони реально проросійські були. А як гадаєте? І от наразі сьогодні ситуація, вже ми ніколи їх сюди не пустимо. Я сподіваюся. От, власне, про це я вас хотів запитати. Має бути тотальна заборона чи окрема все ж таки вибіркова? Тотальна заборона. Ті, хто себе хотіли проявити і допомагати і так далі, вони вже себе проявили. Всі решта будуть перебіжчики другого рангу, другого, як це? Сорту. Ну, типа, другої хвилі. Нам не треба. Дякую. У нас є все своє. Нащо нам взагалі хтось? А як ви ставитесь до тих артистів, так, які з початком, наприклад, війни на Донбасі, вони покинули Україну, так, і переїхали до Росії?
Росії. А з початком повномасштабної війни вони почали говорити про Україну, вони почали плакати за Україну. І багато таких людей було, які почали грати на український бік. Як ви зараз до них ставитесь? Я до них не ставилась і не ставлюсь. Справа в тому, що хтось це... Я ж не знаю, який внутрішній поклик. І знати не можу, тому що я з людиною конкретно не розмовляла. Хтось це робить щиро, а хтось це робить нещиро. І вийшло, що не там, і не тут. Я не знаю. Зараз хто я така, щоб судити людей? І тут вже, знаєте, ситуація покаже, але ми не знаємо мотивацію. Зрозумів. І ще я хочу запитати так про вашого сина, який вчиться в Британії. Скажіть, будь ласка, я просто знаю про те, що він їздив волонтерити до Польщі, якщо я не помиляюсь, так? І роздавав солодощі за свої кошти, які були куплені. Чим він зараз ще займається там? І чи відчуває, підтримку саме британців? Тому що підтримку Бориса Джонсона, я думаю, українці, вони відчувають, вона видна. А як от британці ставляться зараз до нього і в чому він зараз задіяний? В школі кожного дня питаються, чи він окей, чи з ним все добре, як він себе почуває, чи він не сумний. А діти самі розповідають йому новини, адже він не всі новини бачить, знає. Далі, чим він займається там, він в мене дуже добре танцює гопак. А він ходить в український колектив і вже дуже давно, з маличку, 6 років, і значить, вони давали там концерти. А зараз вони дають концерти і збирають гроші для тих, хто приїжджає до Британії, до сімей, де перша допомога, і вони збирають на жилети нашим військовим. Така в мене дитина. А ще у нього була пасочка, я, до речі, не була з ним на Пасху, дуже жалкую з цього приводу. І на Пасху він був і служив в церкві по номерам в українській церкві. Там, у Британії. Ось так. Це прекрасно. Насправді, я дуже дякую вам і дуже дякую вашому сину за те, що попри свій вік, він вже робить потужні внески на користь нашої перемоги. Ще раз дуже дякую вам. Так, Тіна Кароль, українська співачка і заборонена в Росії нині Таня Ліберман була з нами на зв'язку. Дуже вам дякую і принагідно запрошуємо ще до ефіру.